Всім привіт, з вами Станіслав, і сьогодні ми порівняємо та розглянемо дуже потужні та цікаві скалпінг-тули в програмі Blender і в програмі 3D Code. А саме я хочу показати вам інструменти, які є в 3D Code і яких нема в Blender, тому що навіщо нам однакові тули в двох різних софтах. Тож, поїхали. Найбільше за все в своєму робочому процесі, коли я займаюся скалпінгом будь-якого дизайну, я використовую ось цей тул Elastic Deform. І як бачите, навіть якщо у нас включена динамічна топологія в Blender, то використання цього тулу не додає нової геометрії. Тобто ви можете побачити, що я тягну, переходимо, і як бачите, геометрія залишається така ж сама. Але, наприклад, такі браші, як Snake Hook, на них розповсюджується динамічна топологія, тобто, як бачите, створюється нова геометрія. Так що модель має таку voxel-based природу і в той самий час не voxel-based природу, що дає нам певні бонуси і певні не бонуси, disadvantages. В той час, як в 3D Coat, у нас вся ця модель, вона абсолютно повністю воксельна. Давайте декілька хвилин витратимо на рев'ю інтерфейса в 3D Code. Зліва у нас знаходяться наші браші інструменти. Ось ці панелі у нас, як і в блендері, знаходяться різні моди, як шейдинг, моделінг, скалпінг, UV editing. Так, в 3D Code у нас тут знаходиться ретопо мод, пейнтинг, як в Substance Painter, режим малювання, щоб малювати. Тут у нас знаходиться Sculpt, Render і так далі. Налаштування для 3D принтингу. Тут у нас браші. Справа у нас знаходиться налаштування наших тулзів, Tool Options і шари, як в Photoshop. Можна перетягувати елементи інтерфейсу туди, куди вам зручно. Так що налаштування мається. Згори у нас є низка налаштувань, як Snapping. Дублюються інструменти, як гізмо для огортання, пересування. Тут ми маємо налаштування камери, тут ми маємо наші браші кісті, тут ми маємо перелік різних HDRI-ок, тут у нас матеріали, нормал мапи і примітивзи. Так само, як і в Blender, в Edit Preferences знаходяться загальні налаштування, як Viewport, інтерфейс, теми, можна налаштувати кольори елементів, так що з цим доволі непогано, але багато команд не можна забіндити на певні клавіші, і що для мене є мінусом, що не можна додати певні команди на клавіші миші, бо я цим користуюсь. Але все ж таки давайте сфокусуємось на тулах, які є тут і яких нема в блендері. Ось тут ми маємо іконку з буковкою Т, яка змінює прев'ю вигляду наших тулзів. Або це текст, або текст з іконкою, або тільки іконка. А справа від цієї буковки ми маємо налаштування браша. І це важливо знати, що воно тут знаходиться, тому що деякі з цих брашів не працюють в певних режимах. Тобто тут все треба враховувати, і це доволі неінтуїтивно. І цю інформацію доволі важко знайти, так що дивіться це відео. Також тут доволі багато контекстного меню, яке з'являється тільки коли воно з'являється, так що випадково натрапити на щось доволі важко. Наприклад, у нас є у вкладині Objects є Primitives. Якщо ми натиснемо на цю кнопку, то у нас згори з'явиться низка примітивних об'єктів. І ми можемо додавати, ну, як і усюди, об'єкти до нашої моделі, змінювати їх розмір. І після натискання Enter вони додаються. Можемо обирати якийсь наступний об'єкт, так само його перетягувати, натискати Enter, і він буде так само додаватися до нашої моделі. Він буде додаватись на
інший шар. Так що, де, на якому слої ви знаходитесь, на якому леєрі, це теж треба звертати увагу, тому що в залежності від того, на якому шарі ви працюєте, буде змінюватись те, що відбувається. Наступний цікавий тул, якого нема Blender в низці цих об'єктів, це для мене Snake Tool. Ми натискаємо і ми починаємо малювати ось таку цікаву змію, черв'яка, і вона додається одразу до нашого об'єкту, стає з ним воксільним. Ми можемо змінювати радіус нашого Snake об'єкту прямо безпосередньо під час його створення, обертаючи колесо миші або натискаючи відповідні клавіші на клавіатурі, як в Photoshop, біля Enter, скобочки. Одна скобочка зменшує, інша збільшує. І насправді, щоб зробити таке в блендері, довелось би доволі довго попрацювати. Тут же це супер просто, супер швидко, і це відкриває можливості для творчості. Тобто ти починаєш набрасувати масу, і це прям концепт-арт вже йде сам по собі. Так само тут є купа параметрів і купа налаштуванів саме для кожного тулу. Тобто тицяти, це теперінг, тобто як воно, в общем, треба тицяти. Наступна вражаюча фіча цього тула – це можливість малювати 3D-об'єктами, тобто різними моделями. Ось тут у вкладині Sculpt Models ми можемо, наприклад, обрати куб, і ми вже малюємо кубом. Ми можемо, бачите, він обертається, крутиться, ми можемо робити летерінги, ми можемо робити різні об'єкти, елементи. І ну, просто подивіться, як воно робить. Можна робити цепі дуже легко, можна робити шарики для попи. Тобто це супер круто, а саме цікаве, що ви можете додати будь-яку модель. В нас є багато різних пресетів, як body parts, як елементи одягу, змійки, кнопки, у нас є геометрія, у нас є якісь кітбешні елементи, типу вимикачів, тощо у нас є косточки, якими можна робити ось такі об'єкти. Тобто будь-що, і це супер потужно. Наступна цікава тема з тим, що ми можемо змінювати налаштування матеріалів для кістей. Тобто ми можемо зробити наш браш червоним, і ми можемо зробити його glossiness. Тобто ми будемо малювати вже, наприклад, червоними косточками, які глянцеві, і воно буде плавним чином міксуватись між собою. Тобто матові матеріали будуть міксуватись з кольором та з glossiness, і все це відбувається одночасно в скальптінгі. Доволі круто. Давайте подивимось наступні тули, створимо щось чистіше, ніж це. У нас є вже голова предефолтна. І наступний тул у нас знаходиться після Snake Tool, це Spike Tool, тобто шипи. Ми можемо додавати шипи. І у мене була певний час проблема, тому що я додавав ці шипи, але замість того, щоб додавати геометрію, геометрія віднімалась, вирізалась. Щоб це контролювати, ось тут в Tool Options у нас є галочка Act as Voxel Height. Якщо вона включена, то ми вирізаємо брашем з об'єкту. Якщо вона вимкнена, то ми додаємо геометрію. Також цікавий творчий інструмент. Ми можемо, наприклад, вимкнути Vox Height. А ось тут в налаштуваннях ми можемо вимкнути Invert Tool. Таким чином наші браші будуть заповнювати те, що вони відняли, але виключно в рамках геометрії нашого об'єкту. І таким чином ви можете створювати дуже цікаві об'єкти, будь-які, абстрактну скульптуру або віякли, або що завгодно.
На цей тул так само, як і на попередній, розповсюджується Sculpt Models, тобто ми можемо обрати щось вже готове і додати ось такі, наприклад, сережки чи будь-що. Але звертаю вашу увагу, що це об'єкт воксельний, тобто він як піксельний, тільки в 3D. І від його розміру, саме в юнітах, масштабу, залежить розмір цього вокселя. Чим більший наш об'єкт, тим менший воксель. Тобто, тим наші об'єкти будуть якісніші. І чим менший він, тим більше воно буде лоу-полігонально виглядати. Але, бачите, ми можемо створювати ось такі цікаві моделі, ну, в... буквально декількома кліками. У нас тут зараз включена симетрія. Щоб вімкнути симетрію, треба натиснути клавішу S. Можна закріпити цей тул, наприклад, сюди. І він у нас буде завжди. Або можна натискати S і вмикати. Зараз у мене включена симетрія по X. Тобто ви можете включити всі плейни. Але обережно, бо може все крашнутись. Ой-ой-ой. Наступний інструмент з вкладення Objects – це ToSpaced. Тобто тут, в принципі, всі інструменти називаються так, як вони роблять. Тобто ви вичавлюєте ось таку ковбаску на ваш об'єкт. Дуже прикольно, щоб малювати якісь об'єкти, схожі на мазги, рельєфи і орнаменти. Тобто, прям реально прикольно малює мозги. Але, як бачите, дуже класно. Ще один момент, наприклад, якщо ви втратили вашу модель во в'юпорті і не знаєте, як її знайти, ось тут у нас є клавіша Home, ми її натискаємо і одразу повертаємось. Так само тут у нас є різні ротейти, різні пересувачки. Тут у нас є Brightness Contrast, якщо вам потрібно... яскравіше чи не яскравіше, і ви можете змінити розташування світла, просто потягнути, можливо, вам це для чогось буде потрібно. Тобто тут це доволі зрозуміло. ToSpace у нас малює по об'єкту, а такі тули, як Snake та Spike, вони малюють поза межами об'єкту. Наступний інструмент – це буде Voxel Extrude. Він доволі цікавий. Ви його обираєте та малюєте певну зону на вашому об'єкті, яка буде екструдована. Після того, як ви її намалювали, натискаєте Enter і вона вилазить. Тобто таким чином ви можете набирати такі нашарування, які нагадують рельєф або нарізання CNC-машини. Або певні ефекти 3D-принтингу, і це так само може виглядати дуже круто. Ну, не саме на цій моделі, тому що вона невелика. Але якщо, наприклад, давайте зробимо нову. Зробимо, ось тут оберемо просто шар, і будемо тим самим тулом по ньому малювати, то ми будемо отримувати ось такі цікаві штуки, які ми можемо додавати до безкінечності, так само, як і інші тули. Тут регулюється браш, його розмір, його сила, так що це робить ось таку штуку. А поруч з ним знаходиться Vox Layer. Дуже схожий інструмент за своїми функціями, але на відміну від попереднього, він не додає шар на попередній об'єкт, а як ви бачите, він створює новий шар. І вони отак от перетинаються, і кожний новий шар, це, як ви бачите тут, ну, новий леєр. Так що так само все до нього застосовується. І можна робити доволі комплексні об'єкти. Я би щось робив з текстом. І наступний потужний тул з вкладення Objects – це у нас конструктор. Ми натискаємо сюди. В Tool Options у нас з'являються три параметри. Це розмір по осям і профіль об'єкту. Воно
фіксує камеру, тобто ви не можете її обертати від об'єкту, але її можна обертати ось тут. Тобто у нас є така уявна сітка воксельна, за якою ми можемо створювати такі Майнкрафто-подібні об'єкти. Можемо обирати різні перемички і, ну, самі бачите, створювати такі цікаві об'єкти, весь час щось це змінювати і додавати це і на інші об'єкти. Тобто можете самі потицяти, подивитись, що виходить. Тут можна міняти параметри, наприклад, зробити розмір тут 50 по цій осі, і ми будемо такими бріками робити. Все поробили бріки, перейшли в інший тул, і можемо далі на них малювати. Тобто супер крутий тул з величезним потенціалом, з величезним. А щоб показати наступний тул, буде більш доречна модель з накаченим ящером. А саме це тул, який називається Muscle, Tubes Muscles. Як бачите, він доволі накачений. І ми можемо оцим тулом малювати м'язи. Тобто, якщо ви робите якусь модель, де, ну, ви робите мускулатуру людини або певної істоти, ви можете прямо по наявній геометрії, наприклад, закинути low-poly модель і побудувати її мускулатуру, в залежності від того, наскільки ви знаєте добре цю анатомію. Ви можете реально зробити класну модель, і вона ось так от по геометрії лягає. Звісно, не обов'язково його використовувати, коли ви робите м'язи. Тобто він так само додається на всі інші, і всі налаштування на нього так само поширюються. Багато чого можна змінювати. Ну і давайте подивимось ще один класний тул для саме дизайнерів. А саме Blob. Він знаходиться у вкладині Voxel Tools, ми його натискаємо. І тут важливо обрати ось це, Stroke Lasso, щоб ми могли малювати об'єкти. І насправді такого тула мені дуже бракує в блендері. Тобто ми можемо намалювати форму швиденько і все. І це буде двовимірна форма. Те, що ви можете зробити з цим тулом, насправді тільки лімітує ваша уява. Можна його використовувати в розробці ювелірки, будь-якого арту, будь-яких орнаментів, і ви можете швидко робити леттерінг. Тобто, якщо ви хочете зробити якусь 3D-шку, і ви вмієте малювати від руки, вам тепер не треба в ілюстраторі сидіти це все малювати, ви можете прямо в 3D-шці одне на другому малювати, і воно ось так все працює. Так що це супер потужний тул. Як ви бачите, тут ще десятки, буквально десятки різних брашей, які ми будемо розглядати в наших наступних відео. Я в цьому відео сконцентрувався саме на тих, які сподобались мені і які я би використовував в своїй роботі. І саме такі, яких нема в блендері. Тобто цими тулами дуже важко так швидко і так легко зробити ось такі подібні речі. Так що я ці штуки додаю в свій арсенал тулзів, які я буду використовувати. І так само раджу вам звернути увагу на цей софт, на його можливості і на його потенціал. Так що я в майбутньому планую робити ще ролики. І якщо це відео набере достатню кількість лайків і переглядів, і я буду бачити, що вам цікаво далі вивчати цей софт, будуть наступні відео про усі ось ці інструменти, про усі ці можливості цього софту, про ретопологію, про пейнтинг, малювання текстур, про все це. Будемо робити контент. Так що дайте мені знати, що вам цікаво, подобайкою, коментом і підпискою. Ось тут ви можете подивитись моє попереднє відео. А ось тут
ви можете подивитись безкоштовний курс по блендеру для початківців. Дякую за перегляд. До зустрічі в нових неймовірних відео.